Перевіряють гаражі та автомобілі. В тимчасово окупованому Бердянську російські військові посилили тиск на місцевих жителів. Про це Суспільному сьогодні телефоном розповів заступник голови Бердянської районної адміністрації Віктор Дудукалов. Постійно окупанти заходять в різні гаражні кооперативи, практично без попереджень, для того, щоб зламати там замки або зрізати замки, відповідно, таким чином зламати вхідні двері і провести там незаконний, не обшук, а я навіть скажу, шмон. Мета цього не одна. Перший момент – це вони продовжують шукати терористів, за їхньою думкою, партизанів. О, вони ж там нічого не трапляється, ніхто ж там не підривається в машині, ніде не відбувається погона. Постійно шукають цю вибухівку, зброю тощо. Тобто вони бояться, дуже бояться. Наступна мета – це пошук документів. Перевіряють будинки, гаражі та автомобілі, військові РФ і в тимчасово окупованому Енергодарі, повідомив міський голова Дмитро Орлов. Була така, на мою думку, це був планована акція самими спецслужбами Російської Федерації, коли вони ліквідували одного з основних колаборантів. І після цієї події вони почали репресивні дії стосовно обшуку квартир, гаражів і автівок, які рушали і по місту, і виїжджали за місто. Вони ліквідують свідків тих злочинів, які є, і потім посилюють репресії. На жаль, це сказується на мирному населенні, бо багато кого і на підвали забирають, і страждає і майно,